Капітальні ремонти у міських лікарнях, що проводяться за кошти Загіда Краснова, тривають. В інфекційній на Канатній оновлені приміщення вже готові приймати пацієнтів. Ремонти зроблені під ключ. Реконструйовано і замінено усе – підлогу, стіни, плитку, вікна, двері. Встановлено нову сантехніку та меблі. Загід Краснов особисто контролював хід робіт, а також приймав здачу об'єктів. Клон, признательность, благодарность. Спасибо вам большое. От всего нашего коллектива. Вы знаете, по сути, мы все вам должны сказать спасибо. Мешканці міста мають лікуватися з комфортом, а лікарі – працювати у гідних умовах, впевнений Загід Краснов. Політик підкреслює, ремонти, які зараз проводить його команда – це важлива складова медичної реформи. Сьогодні наша лікарня знаходиться в ужасному стані. Ми, коли говоримо про реформі, це, мабуть, має бути медична реформа така, яку відчували б всі. І лікарі, які лечать пацієнтів, і пацієнти, які проходять тут лікування. Загід Краснов одразу після звернення взявся вирішувати проблеми 6-го відділення, каже його завідувачка Світлана Якимова. Дуже приємно, що в наше складне час знаходяться люди, які готові протягнути руку допомоги нашій лікарні. Медикам. Загід Краснов, он единственный откликнулся на нашу просьбу по ремонту отделения. Мы очень благодарны за это. Это наша мечта. І ми сподіваємося на дальнейшее сотрудничество. На реконструкцію палат та приміщень у лікарнях Дніпра Загід Краснов вже виділив понад 1 мільйон гривень власних коштів. Я думаю, завжди потрібно ставити пріоритети. Врачі всі говорять спасибо. Но по суті, це ми повинні їм сказати спасибо. Тому що саме від них наше залежить здоров'я. На землі є одна професія, которая, перед которым даже президент смотрит с просящими глазами. Це доктор, це врач. Оновлювати медзаклади в рамках реформування медицини Дніпра лідер громадської сили буде і надалі. Ми, як громадська сила, дійдемо до кожної лікарні і поліклініки, окажемо з нашої сторони теж з нашого фонду допомоги.